Шановний Михайло Миколайовичу, Михайло Івановичу, шановні гості та колеги, шановна громада. Путильський райвідділ міліції з 1947 року розташовувався в маленькому старому приміщенні, що давно прийшло у непридатність. Умови, в яких працювали правоохоронці, можна назвати наближеними до бойових. Тому сьогодні для всіх нас історична подія. Ми відкриваємо новий райвідділ міліції, оснащений всім необхідним для повноцінного функціонування. Місцеві мешканці пам'ятають, що стіни цієї будівлі бачили багатьох господарів. У повоєнні роки тут була Путильська середня школа. З 70-х років по 90-ті тут містився відділ освіти. Потім до 2001 року тут знову була школа. А з 2001 року це приміщення взагалі пустувало та було геть занедбаним. Протягом 2 років тут робився капітальний ремонт. Навіть можна сказати капітальна перебудова. Тепер перед нами один із найкращих райвідділів в Україні, де створені сучасні умови для того, щоб путильські правоохоронці могли належно виконувати свої службові обов'язки. Це стало можливим завдяки сприянню міністра внутрішніх справ Віталія Юрійовича Захарченка, голови Чернівецької обласної держадміністрації Михайла Миколайовича Папієва, представників обласної та місцевої влади і громадськості району. Я сподіваюся, що особовий склад путильського райвідділу зробить все від них залежне, щоб люди, які прийдуть сюди по допомогу, були впевнені, вони її отримують, а правопорушники знали, що за будь-яку спробу переступити закон їх чекає справедливе покарання. Переконаний, ваша відданість справі і вміння долати труднощі і перешкоди будуть надійними оберегами для мешканців Путильщини. А ми, в свою чергу, готові і надалі вам у цьому сприяти. Шановні працівники Міністерства внутрішніх справ України, шановний Олександре Миколайовичу, шановні жителі Путили та Путильського району, сьогодні у нас гарний настрій. Перш за все тому, що нам вдалося зробити і виконати ту обіцянку, яку ми давали. По-друге, ця подія відбувається напередодні відзначення в Україні Дня Конституції України. Якраз ми приурочили це відкриття саме до цього визначального дня, бо Конституція України – це основний закон, за яким ми живемо. І відповідно до Конституції України гарантовано збереження і дотримання конституційних прав та свобод громадян. Безпосередньо ви опікуєтеся тим, щоб кожна людина відчувала себе захищеною. Бо коли все добре, то люди кажуть про міліцію, ну так, не дуже гарно. А коли щось сталося, то першими до кого йдуть? До міліції. Зараз кажу вам офіційні показники соціологічних досліджень. Українська міліція, вона входить в трійку тих правоохоронних органів і державних структур, яким найбільше довіряють громадяни України. В засобах масової інформації у нас нав'язується абсолютно інша теза, яка не відповідає дійсності. Сьогодні насправді люди довіряють міліції. За стараність, наполегливість, активну участь під час виконання ремонтно-будівельних робіт приміщення Путильського районного відділу управління Міністерства внутрішніх справ Чернівецької області оголосити подяку голови обласної адміністрації Плав'яку Івану Юрійовичу, старшому лейтенанту. Побачимо, ви як, фізичною культурою займаєтесь? Спецпідготовкою. Ну тепер тримайте. Дякую. Українському народу. Майора міліції Токаря Петра Танасійовича, начальника Путильського районного відділу УМВС України в Чернівецькій області. Він тоді не був.
пошкодження. Ух ти. Так. О, це ми сюди, да, нову мікроволновку подарували? Так. Так, вода є? Працює? Працює. Гаряче є? Є. Це вільний з добового наряду. Сліда графіку може відпочивати. А скільки їх? Згадав армію. Як тільки бачу другий поверх, згадав армію. І комфортно пішла. В другому поверсі молодий спить. Знизу темпить. Доброго дня. А, це свіжа почесна. Так. Доброго дня. Добре. Так, це у нас дільничі, так? Так, як вам тут умови? Краще. Краще. Це так, м'яко скажу. Найкраще. Так, а тут вас скільки буде працювати в цій кімнаті? 7 чоловік. Витяжка працює? Так. Воно прикручене. Кінь теж тут немає. Даже в Європі такого не побачиш. В Америці дерев'яні ці нари, все. І нема навіть штучного, вірніше освітлення. Тільки штучне, так? Я так розумів, що ви на путилу це зробили з запасом, бо три такі кімнати для утримання, так? Затримання. Закони міняються. Сьогодні на теренах Чернівецької області свято, бо це такий соціально важливий захід. Ми відкриваємо районний відділ Міністерства внутрішніх справ України в Чернівецькій області саме в найвіддаленішому гірському Путильському районі. Відстань до обласного центру 160 кілометрів. 90% населення цього району проживає в гірській місцевості і підпадає під відповідний закон України. І для нас дуже важливим було виконати доручення президента України про особливу увагу до жителів гірських населених пунктів і з тим, щоб збудувати тут європейського рівня таке приміщення. Брали участь всі. І районна рада виділила приміщення, і обласна рада, обласна адміністрація виділила кошти, і Міністерство внутрішніх справ виділило кошти. Загальна сума складає 12 мільйонів гривень. Безпосередньо на відновлювальні і ремонтно-будівельні роботи пішло 4 мільйони 300 тисяч гривень, з них 3 мільйони 750 тисяч гривень – це по лінії Державного бюджету України профінансувало Міністерство внутрішніх справ України, і 550 тисяч гривень профінансував обласний бюджет. А також ті приміщення і ті основні фонди, які передала районна рада і районна державна адміністрація. Але сам факт інший, що ми напередодні Дня Конституції України сьогодні виконуємо ті завдання, які записані в нашому основному законі. Це забезпечення дотримання конституційних прав та свобод громадян. Бо основною ланкою, по якій в першу чергу люди оцінюють безпосередню діяльність влади, це діяльність органів Міністерства внутрішніх справ. І для того, щоб працівники цього міністерства нормально могли виконувати свої функції, щоб люди знали, куди вони прийдуть, де є всі технічні засоби, є всі необхідні приміщення, щоб людина відчувала довіру до влади, увагу до себе і повагу до себе. Оце саме головне. І щоб ми відновлювали довіру людей до влади, це основне завдання, яке перед нами ставить президент України Віктор Федорович Янукович. Я впевнений в тому, що ми його виконаємо. В першу чергу я хочу сказати, що то велика подія не тільки для Буковинської міліції, а для всього Буковинського краю. Не кожен день, а тим більше напередодні Дня Конституції, відкриваються такі будівлі,
райвідділів, які дорівнюються європейським стандартам. Я думаю, що на сьогоднішній день працівники міліції, які отримали такі чудові умови для своєї роботи, будуть робити її ще краще, і показники їхньої оперативно-службової діяльності будуть еталоном для інших підрозділів ОМВС України в Чернівецькій області. Плани дуже великі по іншим райвідділам. Практично на сьогоднішній день в ОМВС України в Чернівецькій області залишилось небагато тих райвідділів, які потребують радикального ремонту. Практично всі із 14 райвідділів вже зроблені. Тому, я думаю, наразі один чи два райвідділи ми ще доробимо і те ж саме запросимо пресу на відкриття. В радянські часи райвідділи міліції були трохи в таких похмурих тонах. Якщо ви бачите, кольори вибрані дуже теплі, і коли людина сюди буде приходити, вона буде відчувати себе спокійно, захищено і знає, що їй тут нададуть допомогу. Я думаю, що це суттєво вплине, додасть стимул для роботи, тобто для покращення показників в роботі. Ну, я думаю, і держава в свою чергу так само може, і керівництво МВС так само оцінить нашу роботу. Нормально, боремося, як то кажуть, з злочинністю, боремося з негативними тенденціями щодо позиції, так сказати, проти міліції. Дуже зараз велика, як то кажуть, негатив від населення. Пробуємо його своїми силами підняти авторитет для того, щоб народ нас поважав, любив. Ну а щодо відкриття цього нового приміщення, то я думаю, буде краще працювати, це так як в цьому райвідділі скомпоновані всі служби, які були до цього розкинуті в різні приміщення. От і була певна складність в тому, щоб чи в пошту розписати, чи бути якась взаємодія, було складно. Зараз вони акумульовані всі в цьому приміщенні. Акумульовані в цьому приміщенні також Державна міграційна служба, що нам дозволяє більш чітко, ну і швидше знаходити людей, якісь дані. І тому я думаю, що з відкриття цього райвідділу то Путильський район в своїх показниках, як то кажуть, у поваги громадян то збільшить. Багато краще, тому що матеріальне забезпечення, яке є зараз, оснащення усім необхідним, ну, і зв'язок телефонний, і всі решта можливості багато кращі, і умови праці набагато будуть полегшені через таке в новому приміщенні і з таким забезпеченням, яке є зараз на даний час. А взагалі, чи легко працюєте зараз міліціонером в Україні? Ну, міліціонеру завжди нелегко, бо треба охороняти спокій громадян. Для того, щоб люди могли почувати себе спокійно, потрібно завжди працювати і з відповідальністю ставитись до виконання своїх функціональних обов'язків. Don't speak to someone.